22-24 квітня у Тернополі відбудеться фестиваль електронної музики та суміжних і похідних продуктів медіа-мистецтва «Гамселить». Окрім українських артистів, будуть гості з Польщі, Литви та Білорусі. Фестиваль проходитиме у закинутій швейній фабриці обласного центру. А сьогодні тернопільські гурти електронної музики «Субпродукт» і «Бодхісатва» вирушають до Польщі. Вони 22 квітня братимуть участь у ночі української поезії і музики «Нон-стоп», що відбуватиметься у Вроцлаві в рамках Днів української культури. Зазначимо, Вроцлав цьогоріч є європейською столицею культури. Там до 30 квітня тривають святкування української культури. Ніч української поезії і музики «Нон-стоп» відбуватиметься у Вроцлаві 22 квітня. «Субпродукт» і «Бодхісатва» творитиме весь саунд-дизайн цієї акції. Там виступатимуть усі запрошені українські письменники. «Субпродукт» і «Бодхісатва» грають експериментальну електронну музику. Ні альбомів, ні треків хлопці не записують, оскільки працюють експромтом наживо. Це своєрідний напрям мистецтва, який по-різному називають. Називають його словом «шум». Або я що? Думаю, це експеримент. Ну, це найпростіше, що можна про це сказати. Експеримент у сприйнятті звуку. Вирізняються гурти і оригінальними музичними інструментами, багато з яких роблять самі. Зокрема, зараз в процесі виготовлення інтонару морі. Богдан Супрунюк, який представляє бодхісатву, поряд із електронними інструментами використовує діджеріду та діджерібон. Ці інструменти видають дуже незвичні магічні звуки. Я дуже багато музики слухаю, але стараюсь, щоб жодні напрямки чи жодні якісь групи чи музиканти не впливали на мене. Тобто, це аутентично насправді. Не потрібно на щось рівнятись, щоб щось інше творити, бо це тоді перетворюється в перетворення чогось. А насправді сама цікавість процесу в творчості.